Студенти медичного університету зустрілись із потенційними роботодавцями. Андрій Корняков навчається на 6-му курсі медичного університету. Попереду у нього важкий вибір, де проходити інтернатуру. Будь-яка медична спеціальність, вона є цікава для кожного якимись своїми окремими напрямами. У мене ще предстоїть важкий вибір в моєму житті, тому що я державна форма навчання, відповідно, у нас має бути розподіл і багато що буде залежати від нього. Аби допомогти визначитись зі своїм напрямком та розгледіти майбутніх епідеміологів, до Буковинського державного медичного університету завітала гендиректорка Центру контролю та профілактики хвороб. Наталія Гопко зазначає, варто постійно набирати молодих та амбітних фахівців, аби гідно розвивати галузь. Маємо мати достатньо часу для того, щоб готувати достатню кількість лікарів-епідеміологів, які забезпечуватимуть ці процеси. COVID-19 нещодавно довів нам, наскільки нам не вистачає професійних лікарів-епідеміологів. Продовж кількох років в установі тривала реорганізація, тому вони не могли приймати інтернів, розповідає лікарка. Цьогоріч ми декларуємо свою спроможність підготувати на нашій базі безоплатно за кошти державного бюджету 16 лікарів-інтернів за спеціальністю епідеміології. Андріана Шуригайло розглядає декілька варіантів, зокрема і епідеміологію. Каже, подібні зустрічі дуже допомагають студентам обрати свій майбутній фах. Наразі на 6-му курсі у нас дуже багато невідомості перед студентами 6-го курсу, вже випускниками, тому що нам дуже цікаво, як саме відбуватиметься етапи інтернатури, бази практики. Раніше інтерні епідеміологи були вимушені проходити практику в інших містах або боротись за одне чи два місця у закладах охорони здоров'я Чернівців. Це буде надзвичайно важливо. Ми маємо бути готові до викликів часу. Ми маємо підготувати повноцінних фахівців. Ми використовуємо кожну можливість, яка зараз перед нами відкривається. А підготовка цих фахівців є надзвичайно актуальним як уже сьогодні, так і на майбутнє. В університеті підсумовують, такі зустрічі з потенційними роботодавцями проводитимуть із іншими представниками медустанов. Максим Берник, Діана Чіак. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.